Сьогодні всі дніпряни святкують День міста. Я, користуючись цим моментом, хочу усіх поздоровити з Днем міста. Ми любимо наше Дніпро, ми тут живемо і сподіваємося, що це буде краще місто кожного року, ставати кращим. 243 роки сьогодні ми святкуємо. Сьогодні у нас в гостях Людмила Падалка. Людмила – кандидат медичних наук, заслужений лікар України, головний лікар Дніпропетровського обласного перинатального центру. Втім, говорити ми з Людмилою Падалкою будемо не про народжування, не про лікування дітей, ну, теми, які завжди її стосуються за фахом. Говорити ми будемо про наше місто, про наше Дніпро. Людмила, доброго дня. Таке питання. Дніпро, 243 роки сьогодні нашому місту. Що вам у місті подобається найбільше? От улюблені місця, можливо, атмосфера, люди. От назвіть, що подобається найбільше? В нашому місті саме найцінніше і саме таке найкраще – це люди. І я на протязі багатьох років живу в цьому місті і знаю, що кращих людей, ніж у місті Дніпро, немає. Вони доброзичливі, вони чуйні, вони інтелігентні, вони дуже духовно багаті. І те, що наші люди найкращі, вони патріоти свого рідного міста і своєї країни. Так я розумію місто. Воно живе і живе за рахунок цих найкращих людей. Звичайно, наше місто ще красиве тим, що це іменно Дніпро, що це місто на такій гарній, красивій, чудовій річці. І тому я вважаю, що річка Дніпро – це сама більша прикраса природня нашого міста. Ну і, звичайно, всі ландшафти природні. Ох, це холми, балки. Це всі пагорби красиві, це велика кількість зелених насаджень, це гарні, чудові парки, які є у нашому місті. Ну і якщо так ще раз згадати, то це велика історична спадщина, яка є у нашому місті. Скільки різних пам'ятників, просто різних часів там і різних давніх часів. За ці 243 роки люди залишали для нас, сьогоднішніх жителів, свої такі наробки, свої пам'ятники. На великий жаль, такий темп життя, що якось зараз не так часто ми повертаємося до цієї теми. Іноді не можна повертатися там, де були, наприклад, старі кладовища, де ще там 100 років назад ховали, і ніхто не думав, що там буде. Щось там стадіон. Так. Або там стадіон Дніпро-арена, або там в районі підстанції розвилки, там парк Богдана Хмельницького, Сосенки, там також були великі кладовища. Це стерті, це пам'яті нема, все. Але все рівно, це так здається. А якби ми з вами взяли, і ціленаправленно, так ви, як журналіст, я, як просто житель міста, пішли, нам не хватило, мабуть, і тижня, щоб обійти і зупинитися біля кожного пам'ятника історичного, який є у нашому місті. І особливо почути ту цікаву історію, як вони створювалися, які для цього були причини, з чого вони створені, ці пам'ятки, які залишилися на барельєфах наших будинків, які так самі по собі стоять у місті. І ми проходимо мимо, не задумаємось, що колись, може 100 років, може 200, люди працювали, дуже працювали над цим пам'ятником, щоб щось передати нам на сьогодні. Пам'ять. А ми іноді ці пам'ятники не бережемо, там їх ламаємо, або тим більше, чи навпаки там переробляємо, чи утеплюємо тим там пенопластом, щоб оцю ліпнину сховати. Ви за фахом лікар. Навчалися у Дніпропетровську, закінчили Дніпропетровський медичний інститут. Зараз академія. Зараз це інститут, медична академія. Він схожий на національний університет тим, що у нього не так, там, у металургічного, хімічного, там усі корпуси одні єдині. Корпуси у медичного інституту розкидані по усьому місту. Де ви навчалися? В якому районі? Там на проспекті Яворницького чи там десь на академіка Баха? Навчання перших курсів якраз це в тих будівлях, де зосереджені теоретичні кафедри нашого навчання. Ми навчались іноземна мова, наприклад, анатомія, а вже такі більш специфічні кафедри, де треба навчатися іменно лікарям,
там анатомія, патфізіологія, фармакологія. Це все зосереджено, якраз раніше називалась вулиця Міліцейська, в нашому морфокорпусі. Це чудовий такий корпус, де ми там проходили всі важливі і отримували знання з цих теоретичних наук. Це дуже складна була наука. Знаєте, в нас в медицині говорили, як три курси закінчиш, фармакологію здаси, патфізіологію здаси, патанатомію здаси, то вже тільки тоді можеш почувати себе студентом. Тому що це дуже тяжкі були. Виключали багато кого? Ну, виключали, що там не навчали, не могли здати екзамен. Знаєте, я хочу вам сказати, конкурс був ретельний, такий завжди, всі роки великий. І в медичний інститут вступали, я чесно хочу сказати, кращі учні. І вчилися непогано. І тому таких масових виключень у нас не було всі, але вчилися дуже багато. Медицину не можна не вчити кожного дня студенту. Медицина – це якраз такий вуз, де навчання повинно бути постійне, безперервне, зранку до ночі. А зараз ви от ті студентські місця повертаєтеся, там морфокорпус, він же лишився, от там погуляти, звичайно. Згадати. Які да, відчуття я, ось від того Дніпропетровська, сучасного Дніпро? Я вам хочу сказати, ми маємо гарні традиції в нашому вузі. Наші всі випускники кожні 5 років, кожний випуск приходить в морфокорпус. Заходимо в аудиторію. Морфокорпус – це там ці бюстики стоять. Да. Такі стара будівля і ось там бюст. Да. Ну, да. Вченим, так. Да. Ми приходимо, збираємося якраз традиційно там. Заходимо в аудиторію, сідаємо. Починається перекличка. І починаємо згадувати, я тут сидів, я рядом з тобою сидів. Це всі випуски це роблять. І приходять уже академіки, професори, просто лікарі досвідчені. Але на цю хвилину от ми збиралися 40, 30, 45 років. І ми стаємо студентами, повірте. Потім ідемо. Повертаєтеся у ті студентські так, свої. Чисто психологічно ми повертаємось в той стан студентства. І заходимо після аудиторії, йдемо в ті навчальні класи на фармакологію в цьому році. Там тепер завідувач кафедрою, наш вчений став, Мамчур Віталій. І ми приходимо туди. І він, звичайно, називаємо його, як і раніше називали, але сьогодні… Тобто він навчався з вами, да, ви, якось да, там з нами, студентське? Так, да, студентські роки, і ми там стаємо однокурсниками. І сідаємо, і потім дивимось фільми, які у нас є, спогади студентства. А спогади студентства всі пов'язані з нашим містом. І в цих спогадах ми кожен були щасливі. І зараз, сидячи тоді на цих зустрічах, розуміємо ще раз і ще раз, які ми були щасливі. Тому що, мабуть, були молоді, були студенти, попереду була велика перспектива. Згадуєте місто? Згадуємо. Ви пам'ятаєте місто, яким було місто у 80-ті, 90-ті, ну, давайте 80-ті, у побутовому рівні, там, де що було побутовано, як воно виглядало, де можна було щось там купити, де ходили там щось покупувати, де відпочивали, там, 80-ті, 90-ті роки, да. Де ну, можна було там… Пам'ятаю, звичайно. Розкажіть. От я вам скажу, що на проспекті центральному, який носив тоді назву проспект Карла Маркса, і були зосереджені, дуже був великий книжковий магазин. Це будинок книги чи ось там внизу? Це, ні, це якраз зліва на проспекті. Я забула, яка це адреса, десь напротів там універмагу, 50. Сюди вище. Да, десь, да, да. І це, ви знаєте, був дуже любиме місце студентів. Ми там було по розділам технічна література, медична література. Ну, мені, от, як ви так задали таке питання, і із всієї інфраструктури такої цікавої, це був якраз цей книжковий магазин. Ще дуже було, пам'ятаю, непогані гастрономи були, дуже теж на центральному проспекті. Куди ми бігали, ходили. Це біля книжного годину. Да, це біля книжного. Це я так проглядаю наш проспект. Вони були теж. Звичайно, кінотеатри.
Студенти, любимий кінотеатр «Сачок» був у нас. «Сачок» його зараз нема. Нема. Немає книжних цих магазинів, немає цих гастрономів, немає того нашого улюбленого кінотеатру, там готель зараз. А тоді це був любимий кінотеатр всіх студентів, всіх вузів. Туди бігали і студенти, і металурги, і горний інститут, і медичний. Ми всі туди, хіміко-технологічний. Ну, «Сачок» так «Сачок», туди всі ходили в кіно. Ще пам'ятаю, ми бігали студентами. Був кінотеатр напроти Чкалова парку. Він називався «Родина». «Родина», ну «Родина» ще не ще. Ну так, да. «Родина», це теж був улюблений наш кінотеатр. І фільми ходили, дивилися. Театри, які ми відвідували. Студенти, медики, такі люди завжди тяглись до духовності. Тому що лікар – це духовність. І відвідували вистави. Звичайно, ну, вистави там театр Шевченка, Горького. Шевченка, Горького. Хочу відмітити, що в роки нашого навчання, звичайно, в місті, во всіх вузах, в спілкуванні між нами була і панувала російська мова. Ми всі спілкувалися лише російською мовою. Української мови ніхто, я ніколи не чула, щоб хтось між собою спілкувався. Все викладання велось російською мовою. Такі були часи. Ну, це, да, був Радянський Союз. Це був Радянський Союз. А де ви відпочивали? Ну, звісно, відпочити там кінотеатр можна, відпочити у театрі, але є і відпочинки, парки. Всякі там гульки, студентські гульки. Гульки, студентські. Ось куди ви? Парк ходили. Гагаріна, парк. Ходили парк Гагаріна, ходили парк Севастополь. Шевченка, ходили в парк Чкалова, бігали туди, гуляли там, як всі студенти. Це парки. Ну, я не можу вам сказати, що вони були в ті часи занедбані. Знаєте, я вам більше скажу. Наприклад, парк Шевченка, вони були за вузами закріплені, догляд. Ну, де Шевченка, там Шевченка ні, але там лишається лише за вузом цей студентський, ні, там палац студентів. Палац студентів. Ні, весь парк за студентами. Студенти тоді виходили на суботники, в нас називались. І ми доглядали, дуже доглядали, розподіляли за нашими вузами. І всі виконували такі суспільно-корисні роботи, і це було багато завзяття в ті часи. Що ви робили? Ось, де ви були? Підмітали, підгрібали весь парк, він доглянутий був. А великі ремонтні роботи виконувала районна рада. Районна рада слідкувала за своїми містами відпочинку. Районні ради в минулі роки велику роль грали. Це Жовтнева, да, була? Жовтнева рада в утриманні району. Дуже велику роль грали тоді районні ради. Вони фінансувалися тоді. Це я вам щиро говорю, як головний лікар, який я керую закладом, який знаходиться в Соборному районі тепер. Тоді він називався Жовтневий. Це на Косничній? Ні, це парк Шевченка. Парк Шевченка? Так, да, центральний. Центр рада, якраз Соборна рада або Жовтневе. Ні, я заклад ваш медичний. А заклад наш знаходиться на Космічній. На Космічній, я про заклад. Я не, де заклад, да. Але ми належимо до Соборної ради. Де виконком знаходиться, я знаю. Лікарні. Які були лікарні на той час? От захворіла людина, захворіла там дитина, там 78. Коли ви поступили у медичний інститут? Закінчила в 73-му. 70-80, то ви можете охоплювати. Куди йшли лікуватися? Ну, які лікарні були? Скажу вам, центровою лікарнею була лікарня обласна імені Мечникова і тоді. І це і навчання переважно відбувалося на базі цієї лікарні. Такою лікарнею потужною була на тому березі Дніпра 9-та міська лікарня. Вона була і оснащена, і дуже багато кафедр медичної академії були розташовані якраз і в тій лікарні. Була лікарня на Короленко, теж дуже потужна, де працювали дуже знамениті професори. На Короленко, це яку розібрали? Лікарня номер один була, да, міська лікарня, це була теж дуже велика база навчання. Навчались ми і в 16-й лікарні, яка знаходиться зараз, ви знаєте, де. Лікарня швидкої допомоги,
потім, філософський. Да, на філософський. І ще була лікарня Сьома, лікарня така знана серед населення, особливо проблема акушерської гінекологічної допомоги. Там відомі працювали фахівці, відомі лікарі на всю нашу область. Сьома, де це? Філософська. Ну, вони поруч, там швидкої допомоги. Так, це все поруч. Це були такі лікарні потужні. В районі, якщо туди в районі до Петровки ближче, це була друга міська лікарня. Ну, з дитячих лікарень знаною була лікарня, яка п'ята називалась, а зараз обласна дитяча лікарня. Це спочатку була міська лікарня, а потім вона стала обласною. Це на Космічній? Чи... На Космічній. Це поряд з нашим пологовим будинком. І коли в 83-му році відкрили наш пологовий будинок, міський пологовий будинок номер 2, це був такий, необхідність такою була. Пологових закладів стало малувато, висока народжуваність була висока. Висока народжуваність, і відкривалися, будувалися нові райони. Збудувалися нові райони Перемога і нові райони Тополя. І допомоги родопомічної надавати не були в змозі переповнені пологові заклади міста, які в центрі, це перший пологовий будинок, друга міська лікарня. Тому для забезпечення населення якісною допомогою жінці і новонародженому було збудовано міський пологовий будинок номер 2. Ну, це була тоді на ті часи велика подія. А сьогодні житлові масиви не будуються. Ну, вони вже там будуються. Яка ситуація з народжуваністю? Є ось така проблема, що нема де народжувати? Що, як було, ви казали, у 70-ті, чи навпаки? Навпаки. А зараз у нас навпаки, на превеликий жаль. Пологових закладів, і я вам хочу сказати, якісних пологових закладів, в нашому місті завжди влада міста виставляла пріоритетом допомогу матері і дитині. І я хочу, щоб це ніхто не забував. Пологові будинки підтримували. І ті пологові будинки, які ми маємо на сьогодні, це кращі пологові будинки навіть, чим в місті Києві, хочу вам сказати. Які лишилися, чи вже зараз були побудовані? Ну, зараз там все підтягнулося, але там у нас завжди були кращі пологові будинки, тому що вони були краще облаштовані, укомплектовані, багато матеріально-технічній базі цих закладів пологового будинку приділялось. І зараз їх достатньо, навіть трошечки маловато пологів. Чому? Не вистачає. Так. Тому що падіння, демографічна криза, падіння народжуваності в нашому місті це не тільки для Дніпропетровщини характерно, а для всієї України. В західних областях якось умудряються, і все-таки там народжуваність на рівні, а в деяких районах навіть вище, ніж смертність. А у нас смертність перевищує народжуваність, на превеликий жаль. І от в нашому місті, я хочу вам про народжуваність говорити, щоб ще раз сказати, як шанують новонародженого в нашому місті. Це не в усіх місцях України. Це був такий захід, який в 2008 році, в 2008 році. До Дня міста, так? До Дня міста якраз. Такий захід було зроблено. Вітання новонародженого міською владою. Владою міста Дніпро. Яким чином? Що вони грамоту всі отримували? Кожного новонародженого, який народився в День міста, вітала міська рада, голова міської ради. Це якраз на той час був Куліченко Іван Іванович. І кожному новонародженому в цей день народження дарили сертифікат на 5 тисяч гривень. Ну, 5 тисяч гривень тоді це була да, велика. В 8-му році, ви уявіть собі, це коротші були. І кожний новонароджений, який народився в цей день, якраз за добу, за 24 години. А ми ретельно в кожному пологовому будинку очікували і звітували в міську раду. Ой, і так нам хотілося, щоб якомога більше. І от вам такий приклад. Да. Якщо в 2008 році, коли цей захід був вперше,
народилося в нас в цей день 58 немовлят. 58. В перший раз. В перший раз. І вони отримали по 5 тисяч. То вже в 2018 році в цей день. Це традиція так і продовжується. Мені от, як людині, яка багато вже працює і порівнює багато різних гілок влади, мені дуже приємно, що цю гарну традицію продовжує наша міська рада, що продовжує керівництво міста. Вже народилось 21 в цей день. Ми так сумували всі головні лікарі наших... Останній раз, 18-му да, році. 18-му році. Два рази зменшилося. Да, ми... Та ну не в два, майже в три. Да, 56, 21. 58 50. І 21. Да, майже в три. Майже в три. Зараз очікуємо. Очікуємо завтрашнього дня. І ми з 20, з 0 годин сьогоднішньої ночі вже ведемо облік. Ну, ми в цьому плані ж ніяк не допоможемо. Ні, допомогти ми ніяк не можемо. Таких пропозицій на майбутнє. Але ми хочемо, щоб люди знали, що до цього дня вони отримають такі подарунки, щоб вони вагітніли. Ну, хоч би в цей день у нас вагітність і так, пологи вирухувати, збільшувались. Да, припускати, щоб там, на, коли там День міста, подивитися, коли там День міста 20-го року, вирухувати. Це друга неділя вересня. Так. Це День міста. Тобто вираховуєте, народжуєте на 20-го року, ви, що потрібно. Ви як будто гінеколог, гарно говорите, як і рахувати все. Приходьте до нас. На слідуючий 20-й рік народжувати. Да, я дружину приведу, якщо знайду. Ви, ну я так розумію, їздите по планеті, буваєте в інших містах, ну, наприклад, України також точно буваєте. Коли повертаєтеся в Дніпро, що вам тут найбільше подобається? Улюблені місця, територію, що ось ви тут любите у Дніпрі? Що подобається в нашому... Не атмосфера, а саме така матеріальна, можливо, структура. Там парк, річка, набережна, там будівлі. Можливо, якась там травичка, яка росте. Ось що найбільше подобається? Назвіть. Ну, знаєте, є така пісня «На Україну повернусь», співає її наш співак видатний. А я хочу сказати, що і музика, і слова цієї пісні якраз відображають той стан більшості людей. Я спілкуюся з багатьма-багатьма людьми, жінки і сім'ї, які повертаються на Україну. Не там з довгого життя, а я маю навіть на увазі, якщо людини поїхали за кордон, побачити країни. Це нормальне явище. Українці – люди любопитні, і любопитні люблять інші країни, і хочуть зрозуміти стиль життя. Життя Європи і так далі. Але додому повертатись – це найбільша насолода. Ви знаєте, я вам скажу, що навіть коли літак приземляється в нашому скромному, щоб я сказала, аеропорту, на жаль, дуже-дуже скромному, і то така радість відчуваєш від навколишнього околиці, навколо того, що бачиш. Так, ти зараз був в такому аеропорту, що просто себе відчуваєш такою малесенькою зерниночкою, там, як там все масштабно, як там все красиво, як там все чисто. І ну, технічно все. І повертаєшся в наш селянський аеропорт маленький, дуже гарно. Да, занедбаний. Ну, дуже, дуже відчуття все рівно. Повертатися хочеться? Хочеться. Мені? Наприклад, дуже хочеться. І я вам хочу сказати, я говорю своїми колегами, і їм теж повертатися хочеться. На Україну повернусь. Це дуже добре, тому що ви, інші, любите наше місце, і сьогодні у нас річниця. Нам сьогодні 243 роки, і я сподіваюся, що будемо і далі святкувати наш день народження нашого міста. Місто буде становити багатшим і красивішим. Сьогодні в гостях у нас була Людмила Падалка, заслужений лікар України, кандидат медичних наук та головний лікар Дніпропетровського обласного перинатального центру. Святкуємо сьогодні День міста. Хто подивився нас, зачиняйте двері, виключайте телевізор і виходьте просто в небо святкувати День міста. Велика цікава програма. На все добре, до побачення.